Польська оборонна промисловість забезпечить національну армію броньованими танковими тягачами джелч С882. Компанія польська грапа збіра оголосила, що згідно з угодою, джач поставить кілька десятків тягачів, а компанія Дамаку с поставлятиме причепи для них. Покладено на «Джелч» також обов'язок забезпечити послуги з тренування. Закінчення поставок планується до кінця 2027 року, а загальна вартість контракту складатиме 500 мільйонів злотих приблизно 120 мільйони доларів. Ці тягачі стануть ключовим компонентом системи тилового забезпечення збройних сил Польщі. Останнім часом армія Польщі переходить на нові, більш масивні типи основних бойових танків та самохідних гаубиць. Наразі військові Польщі експлуатують 23 комплекти Джек, проєктовані як зв'язок тягача від джалч та причепа від дамаку «Еса». Кожен комплект включає в себе тягач джалч 882 628х8 із броньованою кабіною та багатовісцевий низькорамний напівпричеп Сейнт 775, 20 w від дамаку. Ці комплекти джек придатні для перевезення найважчих броньованих бойових машин, включаючи основні бойові танки Leopard 2, K2 Black Panther та M1 Abrams. Перші поставки комплектів надійшли до Збройних сил у квітні 2022 року.